Керівники краю закликають жителів області допомагати у боротьбі з корупцією, дзвонити на гарячі лінії та повідомляти працівникам відповідних органів про вимагання хабарів. Подолання корупції без співпраці влади і громадян неможливе. Це одне з головних завдань, яке ставить перед місцевою владою президент України, каже голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Протягом останніх 3 місяців ми можемо говорити про те, що у нас також здійснені безпрецедентні заходи по боротьбі з корупцією. Ми сьогодні говоримо про те, що тільки за останній період було притягнено 2 депутатів обласної ради, 2 високопосадовців міської ради, а також посадовців районного рівня і лікарів, і комісарів. Це є свідченням того, що в даному випадку є скоординована робота правоохоронних органів, і ми такі речі вітаємо і отримали підтримку з цього приводу з боку президента. Я закликаю принагідно всіх громадян Тернопілля долучатися до спільної боротьби з проявом корупції. Чому? Тому що не все бачить голова адміністрації, не все бачить правоохоронець, але в даному випадку закликаю всіх громадян, по-перше, мати принципову життєву позицію, бо боротьба з корупцією починається не з того, щоб посадити злочинця, а починається з того, що ми не пропонуємо хабарів. Друга позиція – це те, що прошу інформувати про прояви, факти корупції в системі медицини, в системі правоохоронних органів, в системі органів державної влади, на гарячій лінії обласної державної адміністрації, Служби безпеки, прокуратури, МВС. Для нас це дуже важливо. Ми навіть відпрацьовуємо сьогодні питання дублюючого контролю з боку різних правоохоронних органів тих чи інших випадків, які дають можливість унеможливити прояви корупції з боку правоохоронців органів через те, що в даній операції задіяно багато силових структур.